Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні понеділок, 22 червня, на нашому студійному 17.17. Перед мікрофоном Галина Івашова, за операторським пультом Денис Вакар, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92 FM в місті Миколаїв та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilnik.media. Ми працюємо, наш телефон студії 76-92-40, от Миколаїв 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. 7 мільйонів гривень на компенсації теплих кредитів виділила Миколаївська міська рада. Відповідне рішення ухвалили під час сесії. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, які умови теплого кредиту, наскільки ця програма на часі є ефективною та затребуваною, і чи відповідається сума запитам ОСББ. Представляю гостей нашої студії. Віталій Васильєв, керівник Центру енергоефективності міста Миколаїв. Пане Віталій, вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечора. І пані Тетяна Співак, керівниця ОСББ «Китобив 14». Пані Тетяна, вітаю вас, доброго вечора. І на зв'язку зі студією в нас за кілька секунд буде наступник міського голови з питань енергоефективності Олександр Омельчук. Зараз прошу Дениса набрати телефон пана Олександра. Думаю, що можна вже поговорити. Алло? Алло? Ще поки що немає, чекаємо зв'язку і поки що поговоримо з вами. Пане Віталію, перше питання у мене буде до вас. Власне, як карантин вплинув на втілення заходів з енергомодернізації ОСББ? Да? Знаємо, що пандемія, COVID-19, карантин, як відбувалася ваша робота? О, пані Галино, дуже дякую, що вона запросила на сьогоднішню радіопередачу. Хочу сказати, що карантин заставив нас по-іншому думати і підходити до вирішення питань. Якщо ми кажемо, як змінилась робота, змінилась, вона прибавила нам використання таких інструментів, як працювання онлайн. Ми прийшли... Тобто онлайн-вебінари, семінари ми проводили? Для консультацій, для навчання ми використовували онлайн-вебінар-площадки, де ми розкривали всі енергомодернізаційні заходи, там модернізація електропостачання, системи опалення, утеплення будинку, які є сьогодні програми, міські і державні програми. До нас приєдналися спікери зі всієї України. Сьогодні вебінар проходить для Миколаївських ОСББ, а спікер з міста Одеси розповідає про технічні рішення з модернізації системи опалення. Там на наступний день до нас підключився з міста Запоріжжя, до нас і розповідає на ту ж саму тему, тільки з іншим. Так, пане Віталію, так? Трошки пізніше з вами про це поговоримо. Зараз вже є пан Олександр, на зв'язку. Давайте його привітаємо. Алло. Алло, добрий вечір. Пане Олександре, доброго вечора. Говоримо сьогодні про теплі кредити. Пане Олександре, хочу сказати те, що минулого року Миколаїв посів перше місце в Україні за компенсацією теплих кредитів. Минулого тижня міська рада погодила суму 7 мільйонів гривень, так, на ці компенсації. Наскільки ця сума відповідає запитам ОСББ? Дякую за питання. На сьогодні. Дякую, що нагадали про те, що ми дійсно минулого року взяли перше місце. Це для нас був такий результат, до якого ми впевнено йшли. І сьогоднішній рік наш, він в цьому плані не є виключенням, оскільки прагнення ОСББ приймати участь у програмах енергомодернізації, воно тільки зростає. Власне, непередбачувані обставини у вигляді поширення коронавірусу і взагалі заходів, які забезпечують подолання цього вірусу, вони дещо скоректували фінансові можливості місцевих бюджетів, і не лише Миколаєва. Проте я вважаю, що 7 мільйонів гривень, які депутати міської ради все ж таки виділили на компенсації, це достатня сума, яка забезпечить попит наших ОСББ на компенсації. І ми підтримуємо кожне ОСББ, яке в цьому році прийме участь у програмі. Пане Олександре, а наскільки важко було виділити ці кошти та цю суму, враховуючи складну ситуацію із COVID-19? З пандемією. Ну, дійсно, це було непросто, але ще раз кажу, можливо, повторюсь, але подякую депутатському корпусу, який, розуміючи фінансову, не дуже сприятливу ситуацію, все ж таки
завдячуючи тим успіхам, які ми показали в минулому році, вони все ж таки виділили ці кошти і таким чином підтримали ініціативи і ОСМД, і власних виборців на продовження цих програм. Тому ще раз дякую депутатському корпусу міської ради. Пане Олександре, дякуємо за коментар. Це був Олександр Омельчук, заступник міського голови з питань енергоефективності. Отже, пане Віталію, можете щось додати, то, що сказав пан Олександр, стосовно програм, так, які розглядалися на сесії. Ми з вами тоді двічі переносили ефір. Так, ми з вами... Тому що були якісь певні складнощі, були якісь проблеми, я так розумію, так? Да, тому що ситуація така, що коштів... обмежена кількість, так. І повинно, я розумію, що там і депутатські комісії, вони вирішували, як правильно зробити. І підготовка до сесії, вона займала більш тривалий час. І вона там, сесія там, то на один день, то на другий, то на третій, то на четвертий. І, в принципі, та сесія, яка пройшла, то ми можемо сказати, що Миколаївські ОСББ отримують міську компенсацію, можуть розраховувати на міську компенсацію. На компенсацію. Так, от так. Ми запитаємо зараз у пані Тетяни. Пані Тетяно, як давно існує ваше ОСББ? Розкажіть, будь ласка, історію створення. Наше ОСББ, по-русски, наше ОСББ організовано 1 ноября 2018 года. За этот период времени, значит, маленький у нас дом, у нас 70 квартир, пятиэтажный, износ дома составил 70%. И мы вынуждены были направить все свои усилия для того, чтобы сделать его удобным для жителей. Значит, мы, я хочу сказать, что благодаря департаменту ЖКХ они организовали курсы. И мы ходили, я лично сама ходила, принимала участие, изучала, как нужно, допустим, как нужно построить свою работу. Активно принимала участие у нас и Тимошина Татьяна Валентиновна, она тоже организовывала, ну, она и Гусева организовывали эти курсы, и тоже ходили, очень много интересного я, допустим, узнала. С июля месяца прошлого года мы решили, что нам нужно участвовать в программе «Теплый кредит». Это собрание мы переносили 3-4 раза. Мы рассказывали, детально все изучили, как, сколько нам надо денег, как мы это самое можем выйти, поучаствовать. В этом году мы уже заключили договор с Приватбанком, получили, заказали кредит 363 тысячи. Буквально за 3 недели, даже меньше, с 1 по 18 число нам полностью сделали, все заменили, всю тепловую сеть. Кроме того, мы подготовились к тому, что на следующий раз мы уже можем поставить теплопункт, ИТП. Но я хочу сказать, что в какой-то мере даже положительное оказало на нас на то, что люди увидели, что можно что-то делать. Нам капитально отремонтировали крышу. Мы сделали сами выпуски. Спасибо большое вот, Центру энергоэффективности, лично Мельчуку. Вот, нам прямо перед самым Новым годом заменили все старые-старые окна. Поставили очень красивые. Поставили нам входные двери. В связи с этим мы отказались от батарей. Вот сэкономили очень много тепла. Очень хорошая работа сделана. Прекрасная работа. И вот теперь мы участвуем в программе «Теплые кредиты». И этот самый, ждем компенсацию. И дальнейший план работы у нас какой? Я уже говорила Виталию Викторовичу, что мы планируем себе полностью отремонтировать электрику и обшить дом. Чтобы, ну, утеплить, да. Звучайно, так, термосанацию, да. Провести термосанацию. Да. Я каждое занятие, которое было там, я всегда приходила, рассказывала, всем люди знают, как сам показывала им эти плакаты, показывала им все литературу. Ну, старалась методом убеждения людей. И за счет же ты гроши. Да. За плату, за тепло. Да, да, мы планируем, что, ну, ну, это, конечно, золотая мечта, 30%, но 20% мы точно сэкономим тепла. А не 20% экономии тепла будет, если да, вы... Да,
Так. Пане Віталію, а які умови отримання теплого кредиту? Будь ласка, розкажіть нашим слухачам, мені. А, дивіться, на сьогодні кожен СМД, яке пропрацювало вже рік, може звернутися до банку. Це Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк. Надати документи, які запрошує банк на енергомодернізаційні заходи. Вони беруть кошти на матеріали енергоефективні. Банк отримує документи, погоджує їм кредит на закупівлю цих матеріалів, і ОСМД перераховує кошти на підрядну організацію, яка вже буде їм виконувати роботи. Ну, з документів це протокол зібрання, кошторис на матеріали, кількість... Фінансова звітність. Да, вираховує кошторис. Хто це робить? А дивіться, на сьогодні вся прекраса нашої програми, що ОСМД, воно само обирає собі підрядну організацію. Воно може робити свій міні-тендер, свій міні-аукціон. Вони запрошують одного підприємця, другого, третього, і який підприємець пропонує найкращі умови, там і якість, і ціну, і вони з ним підписують договір на виконання цих робіт. Да. Ми, наша задача там центру енергоефективності, щоб всі заходи мали характер, щоб вони були енергоефективні, щоб вони були направлені на зменшення споживання енергоносіїв, тому що це головна мета. І щоб це споживання зменшилось не тільки в укору там жителів квартири чи будинку, щоб у них було комфортно, тепло, і при цьому в них було збалансоване споживання теплової там чи теплової енергії. У нас дуже часто происходит так, що розбалансована система опалення чи перетоп виходить споживання теплової енергії, і з цього ми платимо за опалення одних жителів квартири дуже жарко, у інших холодно. А всі платять за квадратний метр однаково. Так, дякую. І скажіть тепер мені, будь ласка, коли, власне, ми приєдналися до цієї програми, Миколаїв? Миколаїв приєднався з 2017 року. Так, 2017 року була прийнята програма «Теплий Миколаїв». І якщо ми бачимо сьогодні результати самої програми, що вона є таким фундаментом для наших ОСББ, для участі в державній програмі «Енергодім». Там ситуація, якщо ми беремо Тетяну Івановну, ОСББ, сьогодні там виконані перші... Приклад, так? Приклад. Невеличка СМД. Невеличка, 70 квартир. Програма «Теплий Миколаїв» дозволила їм виконати заміну вікон в під'їзді, улаштування у кохі. Безкоштовно. Безкоштовно. Безкоштовно, це ключове. Зараз ОСББ проводить модернізацію системи опалення. Виконується пакет модернізації пакету А, і по програмі «Енергодім» є можливість далі встановити індивідуальний тепловий пункт, утеплення всього будинку, встановлення децентралізованої системи вентиляції на кожну квартиру. Тобто всі ці заходи можна зробити саме, Денис підказує, що є дзвінок в нашу студію, прошу, добре. Послухаємо. Алло, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Я би хотів задати такий вопрос. От у нас теж ОСББ создано около 2 років. Но самое интересное то, что те, кто особо хотел создавать и голосовали за, практически никто не платит. Получается, что у нас 50 на 50. Полдома вообще ни за что не платит. И председатель, которая, кстати, с другого дома, и она ничего не предпринимает по отношению к должникам. И как вот даже быть с этими вот теплыми кредитами? Вот если вот возьмут кредит, но никто не захочет выплачивать, там надо какой же процент жильцам выплачивать. А как тут поступать? Вот как вы планируете, например, должникам какие меры принимать? У нас никаких мер не предпринимаются, поэтому у нас так. В общем, существует непонятно как. Дякуємо за запитання, пане Віталію. Вебінар надо слухати. Про це трошки пізніше поговоримо. Що конкретна ситуація? Так, у нас типові проблеми, коли мешканці 50% не платить за внески для ОСМД. І як покращити своє житло, якщо місцеві жителі не хочуть оплачувати? Перше, що можна робити? На сьогодні є діє закон, який регулює всі
всю роботу ОСМД. І на сьогодні кожен житель, який проживає в ОСМД, він повинен сплачувати Орознецький. Що повинен робити керівник ОСББ? Це суттєво юридичні питання. Він оформлює претензію по кожному мешканцю. Ну, треба, по суті, юридична консультація та сама мотивація керівника ОСББ, щоб він доніс до тих жителів, що кожна їх гривня йде на влаштування їхнього ОСББ і будинку. З приводу, ми можемо запросити вас, вашого керівника ОСББ, якщо у вас є ініціативна група вашого будинку. Ми можемо вас запросити до нашого центру енергоефективності. Він знаходиться за адресою вулиця Фалеївська, 13. Ми працюємо кожен день. Наш телефон 500102. От, ви можете до нас звернутися, прийти, і ми вам допоможемо з юридичних питань, як цю організувати роботу. Якщо повинна якась роз'яснювальна робота для вашого ОСМД, ми можемо до вас приїхати, до вашого будинку, можна буде провести зібрання місцевих жителів. Ми розкажемо, які є на сьогодні умови та можливості для вашого ОСМД, змотивувати, що кожна гривня йде на покращення їх житла, і якщо всі будуть оплачувати, то вони там кожен місяць будуть бачити зміни вашого будинку. Сказав, що є багато боржників. Да, багато боржників. Більше ніж половина, я так зрозуміла. Да, якщо більше половина боржників, то треба звертатися до них з претензією, що вони повинні така реорганізація боргу. Якщо вони протягом там тижня та місяця. З періоду певного. Да, так, з певного періоду вони, якщо не виплачують, та не проводять реорганізацію свого боргу, то ви повинні голова ОСББ звертатися до суду, враховуючи, що боржник повинен заплатити борг, який він повинен ОСББ, та судові збори. На сьогодні є така інструментальна можливість для керівника ОСББ звертатися до суду, тільки враховуючи там документи, які потрібні. У вас такого не було, пані Тетяно? Ні. Ні, всі ну, у нас є дві людини, але я їх умовляю. Ну, у вас всього дві, там, я бачу, критична ситуація, там більше половини. Ну, я не знаю. Я, коли організовувалася ОСББ, я говорила, що я пойду тільки в тому випадку, якщо ви будете мені допомагати. У всякому випадку, я з ними, ну... Знаходити спільну мову, так, як вмієте переконати. Да. Отже, продовжуємо далі нашу програму, говоримо про теплі кредити. Пане Віталію, таке в мене питання до вас. Чи змінилися умови програми кредиту цього року, теплого кредиту? Да, на сьогодні, якщо ми беремо нашу програму, то на сьогодні є можливість для приватних будинків брати теплий кредит, там на заміну енергоефективних вікон, утеплення матеріалів, твердотопливних котлів, встановлення сонячне, використання сонячної енергетики там до 5 кВт для побутового використання. На сьогодні є можливість встановлювати сонячні панелі для на своєму будинку. Як для приватного будинку. Сонячні панелі будуть встановлені? Ні. Поки ні. Ну, це ми кажемо... Це приватні будинки. Так, ми кажемо про приватні будинки. Є в них важливість така. Для жителів многоквартирних будинків також можливо використання сонячної енергетики. Та для ОСББ. Є ще можливість, якщо ми беремо вартість матеріалів до 800 тисяч гривень, то компенсація до 30%. Якщо вартість матеріалів більше 800 тисяч гривень, то ОСМД повинно проводити енергоаудит. Енергоаудит – це така книжка, це як, якщо переводити на мову лікарів, то це медична книжка будинку, в якого написано всі проблеми, там, що в будинку, які проблемні питання, і що потрібно зробити, щоб його вилікувати з покроковими заходами. Там заміна системи опалення, встановлені вікон, там використовується тепловізійна зйомка. Тема дуже актуальна, цікава. Прошу послухати, ще є звінок на нашій студії. Добре. Алло, доброго вечора. Здравствуйте, добрий день. Добрий день. Я хочу задати вопрос вашим гостям, бо я от по цьому ОСББ, да? Якщо от я хочу спросити, яка у вас квартплата? От ви її самі согласовуєте, рішаєте, що кого платити, як люди платять?
Конечно. У нас сам... тоже дом 2 подъезда, 70 квартир. Вот я поэтому хочу узнать. Вот что на эти деньги, что вы платите, можно вот эти окна ставить и платить вот это все, это самое. Какая у вас это самое? Ну, тариф какой? Значит, у нас первоначально тариф был 4 гривны. С 1 января прошлого года мы поставили 5,50 с таким расчетом, что мы будем участвовать в разных программах. Ага. Так. Ну а теперь какой у вас сейчас? И сейчас он так и остался, у нас 5,50. Ну и что, люди согласны, люди платят все, как-то ну, конечно, или как? Конечно, платят, потому что мы им объясняем, рассказываем, куда наши деньги. Ну что, у вас нету должников, нету ни... Ну, у нас два человека, которые немного задерживают, а так все в порядке. А так все платят, да. 100%, и да. Вам этих денег хватает, чтобы вам... Ну, вот это вот... притык. Вот мы, притык если хватает, бы у нас да? было, если бы были у нас деньги, то мы, может быть, и не брали. Ну хорошо, а если вы вот, например, с Нового года уже начнете, я знаю, что в других вот даже да, есть не ОСББ, там уже 7 гривен и 6-7, ну, то как ну, люди будут согласны или нет? Ну вы организовываете собрание, и на этом собрании решаете, бухгалтер или председатель делает расшифровку. Ну, вот надо мы объяснить. Это тоже думаем за это ОСББ, но у нас люди всего боятся, и говорят, там такие квартплата дорогая, в общем, я поэтому у вас и спрашиваю, я думаю, что краще, можливо, контактами обмінятися, ну, и потім давайте, вже після ефіру, будь ласка. Хорошо, я хорошо подумаю, спасибо. Да, подумаю. Да, ми можемо. Дякуємо. Сказати, так, безумовно, пане Віталію, так. Угу. Да, ми вас просто запрошуємо до Центру енергоефективності. Ми вам розкажемо про всі найкращі практики міста Миколаєва. Ті ОСМД, які вже зробили багато, багато чого, там і система опалення, який їх тариф, з чого вони починали. Ми готові ділитися всім опитом, давати всі інструменти щодо mm-hmm. міських програм, щодо державних програм. Якщо потрібна якась консультація та привод тих керівників ОСМД, які вже mm-hmm. працюють, то у нас є можливість вам надати таку консультацію. Всі консультації, які ми проводимо, вони проводяться безкоштовно. Mm-hmm. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, а от коли планується видавати перший кредит цього року? Чи вже були? Чи вже? No. Вам! Так, пані Тетяно, вам планується вже видавати перший кредит, на сьогодні, погашення. Да, на сьогодні, компенсація. Да, на сьогодні з початку року взято кредитів на близько 12 мільйонів, це по банку Приватбанку. Угу. ОСМД взяло на 12 мільйонів матеріалів на енергозберігаючі заходи. Це вже і утеплення, термосанація будинку. У нас деякі ОСМД вже утеплюють будинок, використовуючи теплі кредити, це модернізація системи опалення, електричних мереж, встановлення індивідуальних теплових пунктів. Угу. Ну, вже перші кредити, вони видані, і в цьому році ми вже провели першу міську городську комісію з компенсацією теплих кредитів з міського бюджету. У нас вже 4 ОСМД отримали міську компенсацію. Дякую. Так, що ви в нас перші, так? Ми ждемо. Да. Ви в очікуванні, так? Да, в очікуванні. Да, да, очікуєте. Пане Віталію, от візьмемо показник, наприклад, за минулий рік і за цей рік. Зросла кількість бажаючих взяти теплі кредити? Ну, стало більше людей? Ну, дивіться, у нас на сьогодні до нас звернулося вже більше 35 ОСМД. І ми робили таку в рамках карантину, онлайн консультували і угу. вносили такі, як на російській мові, намірення участі в програмі. Так. Но сьогодні у нас є запит на близько там, 35 мільйонів гривень угу. на енергомодернізаційні заходи. Це десь більше там, до 40 ОСМД, які готові брати. Угу. І є багато ОСМД, які беруть вже не перший раз і не другий, а вже беруть там, планують брати третій раз. А на що беруть третій раз кредити? Ну дивіться, на перший раз вони там замінили вікна. Так. Замінили електричні мережі, угу. замінили вікна в будинках для жителів квартир. Ага. Так. Да, у нас багато великих кредитів цього року по Приватбанку. Є там, де ОСМД взяло кредити на заміну угу. вікон для жителів багатоповерхового будинку. Є такі два ОСМД, які взяли ну, великі кредити, і вони міняють вікна не тільки в під'їзді, але і у жителів квартири. Тому що ми, якщо ми беремо якість вікон, які ми встановлювали у себе вдома 10 років назад, і які ще зараз вікна, то це дві великі різниці. Тому що є вікна. Знаєте, нас дуже часто питають,
чому різниця між білими вікнами та білими вікнами. Це ми беремо технічні показники, що вікна повинні бути енергоефективні. В зимовий час вони зберігають тепло, у літній час вони відштовхують сонячні промені улітку і зберігають прохолоду в квартирі. Що не так спекотно в квартирі так, влітку. Так. Пане Віталію, як взагалі оцінюєте тут ситуацію з енергоефективністю у Миколаєві? Що ви можете про це сказати? Ну, взагалі, наше місто, енергоефективність в місті. Місто Миколаїв у минулому році було перше по наданням софінансування з міського бюджету. Миколаїв з 2017 року підписав і меморандум із фондом енергоефективності по програмі «Енергодім», один із перших. Миколаїв підписав угоду мерів в 17-му році. Миколаїв поставив собі за мету зменшення викидів СО2 до 2030 року на 30%. У нас є ще є питання? Ще є, Денис підказує, що хто ще дозвонився до нас. Алло, доброго вечора. Здравствуйте. Будьте добрі. Я, звісно, не знаю, зможуть мені відповідати на такий вопрос, ну, може бути, немножко не та тема. Діло в тому, що у нас теж ОСББ, ми знаходимося на Фрунзе. І у нас сильно велика проблема з отопленням зимою. У нас для того, щоб менше платити, прикручують счетчик, вот этот, который там существует в подвале, і до такої степені, що практично цілу зиму ми сидимо з холодною батареєю. От, наприклад, я одна комнатная квартира, я отапливаюсь камином еще плюс и газом, и плачу дополнительно за это. Но мы не получаем никакой экономии. Суммы приходят, даже если выключено и нет, там еле-еле там тепленькая батарея, суммы приходят 600, 700, 800 гривен. У нас что-то получается или со счетчиком, что счетчик, допустим, при таком давлении, при теплоносителе, он все равно работает. Даже если идет холодная вода, он получается, что он все равно крутит. Существует ли, может быть, какие-то, может быть, нам нужно счетчик поменять такой, чтобы, допустим, если теплоноситель идет 25-36, то счетчик просто стоял, чтобы было не обильно. Ну, потому что мы просидели целую зиму практически с холодными батареями. Это по дому такая проблема, вот все люди возмущаются. Ну, суммы приходили каждый месяц. Ну, вот однокомнатная квартира у меня была, я не выходила, 700-800, ну, батареи были практически холодні. Дякуємо за питання. Ну, навіть два ребра теплих, остальное все холодне. Все, дякуємо, дякуємо за питання. Да, адреса є Фрунзе 8, так? Да. Угу. Пане Віталію, що можете сказати? Да, я хотів би вам відповісти вопрос. От, буквально от позавчора к нам обратился ОСББ Карпенко 2527. Вот ситуація така ж сама, що теплоноситель не соответствует той норме, которая есть. На сегодня жители платят за отопление, при том, что в квартире там плюс 16, плюс 15, это как бы не соответствует, ну, на нормативной базе. На сегодня, что я вам хотел бы порекомендовать? Вот, мы приглашаем вас в, к нам в Центр энергоэффективности. Вот, мы вам, вас проконсультируем, посмотрим. Далее, адрес можете еще назвать? Да, наша адреса Фалеевская, 13. Номер телефона 500102. Вот как раз по вашему адресу у нас как раз есть помощь Департамента энергетики и энергоэффективности. Вот мы привлечем экспертов в теплоэнергетике. Мы посмотрим, где вы находитесь в самой ветке теплоносителя. Кто у вас там, облтепло или ТЭЦ, какой теплоснабжающая организация. Какая у вас вообще ситуация по ним. Потому что на сегодня есть график подачи теплоносителя в жилые дома. К примеру, при плюс 1 одна температура теплоносителя, при плюс 5 вторая, при минус 5, ну, совсем другая температура. Все, вся температура, она все нормирована, и если что-то теплоснабжающая организация не соблюдает, вот это идет нарушение. Вот это нужно все актировать. Можно вызывать или нам звонить, мы подскажем, кого пригласить. Вообще вызывается тепловая служба. Это все фиксируется во время отопительного сезона. И теплоснабжающая организация должна это, решать эту проблему. Если с счетчиком какие-то проблемы, то счетчик нужно отдать на поверку. Потому что может быть сбой, там, или забился счетчик, или он уже как-то не показывает, ну, как бы неправильные данные, потому что это тоже такой фактор, который нужно учитывать. Но если батареи холодные, то так не должно быть. Вот. И я рекомендую к нам подойти, проконсультироваться, и мы подготовим там все документы, и чтобы ваш дом, ваш адрес на время подготовки к отопительному сезону, он был на контроле, и когда пустят вам тепло, чтобы мы могли понять, какая ситуация. И кто нарушает. Может быть, кто-то из соседей добавил, у вас там два ребра
теплая. А может, кто-то из соседей сверху добавил себе еще там несколько батарей и все тепло забирает це, себе. Це, безумовно, да, потребує, щоб вийти на місце безпередньо, подивитися, да, в чому там проблема. Да, тому що, звідки да, ця неприємна ситуація. Починаючи з теплопостачальної організації, вашого підвалу, подивитися, яка там ситуація з лічильником. І коли починається підготовка, коли будуть проводитися іспити гідравлічні, ну, подивитися, яка у вас ситуація. Це треба готувати. Сьогодні у нас червень місяць. Да, сьогодні вже так неможливо контролювати теплопостачальних організацій, але підготовчу роботу провести, щоб ваш адрес був у нас на... Вже варто починати на, робити цього. Так, так. За 15 сентября все вже повинно бути готово. Все, пане, я дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Там питань ще лишилось багато. Я думаю, що ще буде зустріч в нашій так, студії, пане Віталій, з вами. Дякую нашим слухачам, глядачам за увагу. Дякую, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. Хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».